весь світ сьогодні, саме 8 травня, вшановує пам'ять загиблих в роки Другої світової війни. У 2015 році нарешті Україна долучилася до цього дня пам'яті і примирення, вийшов указ президента, яким встановлено щорічно 8 травня День пам'яті та примирення. Така хада, як ми її називаємо, вона відбувається вже в 7-й раз. Один з організаторів цієї акції вже починаючи з 2013 року, коли нас перший раз били на Європейській площі тітушки імені Ступака. Саме 8 числа ми тоді вперше зібралися. Це ніхто нікого не заставляє, це особиста ініціатива. Постоїмо тут, зберемось, ну не в колону, а по 2 людини, і пройдемося до пам'ятника і віддамо шану. Це саме пам'ятник, поховання, який має таку назву пам'яті і примирення. У нас є такий парк, на окраїні цього парку встановлений монумент, де ховали, спочатку там ховали загиблих в 41-му році воїнів Червоної армії, потім, коли місто було окуповано, там ховали поранених окупантів, і потім на цьому ж місці ховали загиблих воїнів, які освобождали наше місто, визволяли. Ще молимось за спокій душ, і щоб було прилічено їх до Авраама, Ісака і Якова, щоб учинити душі їх в місті світлому. Не кожна дата може бути свята. Це така важка дата, цей день ми можемо віддати дань пошани тим людям, які захищали свою землю, свою батьківщину. Тепер це наша земля, то були наші діди, наші прадіди. Мій дід, він, на жаль, не дожив до цієї дати, він пропав безвісті у 41-му році, десь на відстані між Полтавою і Харковом. Після війни Германія визнала свою провину, вибачилась перед миром. Був Нюрнберзький процес, який встановив їх провину. І після цього, я ще раз повторюся, Германія визнала свою провину, виплачувала компенсацію тим, кому воно причинило збиток. І тільки на підставі цього може бути примирення. Весь цивілізований світ схиляє голову перед загиблими. Їх дуже багато. Зараз багато статистики нової такої, що вже біля 80 мільйонів загинуло. Я думаю, що дослідження цієї Другої світової війни ще триває, і тому ми будемо ще свідками багатьох відкриттів. І з 2014 року ми вже знаємо ціну війни, насправді, сучасної війни.